прилавках одного із ринків Дніпра кавунів повно. Нині зоряний час цих смугастих. Скільки за них правлять і чи є попит? Ходімо, дізнаємося. Думки ж покупців щодо кавунів розділилися. Є ті, хто й не проти поласувати баштанами. Ну, зараз треба. Спека така. Нирки кавун промиває і смачний. Деякі ж відмовляються. Хороші кавуни були в Херсоні. Зараз кавуни не такі. На базарі кавуни здебільшого місцеві. З Нікополя та Магдалинівки, розповідають продавці. Цього року така спека. Навіть в Африці такої спеки немає, тому самі тут вирощують. Та є й закордонні, з Туреччини. Такі коштують по 60 гривень за кіло. Тоді як наші, українські, можна знайти за 12-15. Цього року дешевше. Торік в цей же час кавуни були по 30-25 гривень. Зараз по 15. Купують нормально, слава Богу, кому треба. Приходить і по 15 бере, бо хороший кавун і по хорошій ціні й продається. Тим часом у супермаркеті на кавуни знижки. Баштані можна придбати і по 6,50 за кілограм. Чому ж нині такі ціни? І що цьогоріч із врожаєм смугастих? Цікавимось у фахівців. В цьому році багато нових виробників з'явилося в Україні, в центральних та західних областях. Чому? Бо це була релокація виробництва баштанних культур в Україні. Саме з 1-6 серпня на ринок почали потрапляти просто величезні обсяги продукції. Попит на кавуни та дині залишався стабільним. Ціни стрімко пішли донизу. Дніпрянка ж Марина Васильівна кількості кавунів на прилавках цього літа не натішиться. Розповідає, їсть баштанні, коли сезон, чи не щодня. І у свої 86 вважає це власним секретом довголіття. Це здоров'я. Це очищення організму. Так що дякую всім, хто вирощує кавуни. І тим, хто їх доставляє. Користь від кавунів підтверджують і дієтологи. Кажуть, хоч і цей продукт переважно складається з води, та у ній важливі для організму вітаміни. Такий вітамін для нас, дівчат, дуже важливо, як вітамін А. Він сприяє гарному стану шкіри, відновленню волосся. А що мені дуже подобається, вітамін С – це гарний такий стимулятор або фундамент, я можу ще сказати, для того, щоб в організмі вироблявся колаген. Фахівці кажуть, кавуни допомагають покращити водний баланс, нормалізувати вагу тіла та запобігти серцево-судинним захворюванням. Та налягати на баштані все ж не радять. Якщо немає протипоказань, з'їдати дозволяють до 800 грамів на день. І лише невеличкими порціями. І що ще важливо, не пізніше 16-ї години, аби не перенавантажувати організм. Айміна Арнаут, Руслан Герасименко та Данило Варава. Open News, телеканал «Відкритий».